Послання 179. Виберіть людей, яких ви знаєте, і прийдіть перед престіл мого отця, щоб врятувати їх. Вівторок, 30 серпня 2011 року. 14:30. Моя ніжно улюблена дочко, моє серце переповнене смутком, коли я дивлюся на моїх дорогоцінних дітей, які несвідомі змін, які чекають на них попереду. Я люблю їх так сильно, що плачу з глибоким жалем, коли бачу, як вони блукають, шукаючи мене, але не спроможні цього зробити. Вони знають, що у їхньому житті відсутня ланка, але не можуть визначити, яка саме. Цією ланкою є любов. Я є любов. Я є тим, що вони шукають. Але вони не знають, де шукати. Однак я стою і чекаю, терпляче чекаю на них, щоб звернулися до мене. Так багато часу витрачається даремно, моя дочко. Мої діти шукають не там, де потрібно, шукаючи задоволення і миру, яких вони жадають. Але вони не зможуть знайти їх, якщо тільки не визнають, що лише через смирення це буде для них можливим. Поки мої діти не усвідомлять, що вони не можуть існувати без любові до мого Отця, Бога Всевишнього, вони помиратимуть, не маючи любові і миру в своїх серцях. Я втомився, моя дочко. Якщо б тільки ті, які відгородилися від мене, звернулися до мене. Якщо б вони тільки зупинили своє прагнення до влади, грошей і слави від земних володінь, тоді вони б пізнали правду. Я потребую, щоб усі ви, мої послідовники, продовжували молитися за сліпі душі, які є загубленими. Ніколи не здавайтеся, тому що ваші молитви будуть занесені перед престіл мого Отця. Будь ласка, відмовляйте наступне. Молитва за сліпі душі, які є загубленими. Всевишній Боже, я приходжу перед Твій престіл цього тижня, щоб благати Тебе за душі моїх братів і сестер, які відмовляються визнати Твоє існування. Я благаю Тебе, наповни їх Твоїми ласками, щоб вони відкрили свої серця і слухали Твоє найсвятіше слово. Амінь. Будь ласка, виберіть душі, яких знаєте, і які не хочуть знати Бога Отця, і помістіть їхні імена перед моїм Отцем. Ваш дар молитви буде винагороджений їхнім спасінням. Іди зараз, моя армія, і підготуйся до наступного етапу в цій духовній війні проти злого духа. Ваш улюблений Спаситель – Ісус Христос.